Викторио, це кумпате. Сказати Варцик, Варцик. Всім віти кумпате та бакан. Речі секунди. Та бакар раца сам віте, це бригатеск. Сухачок. Водар. Там він смокану. Мокану один. Патрозащет килограмми лукта пентро. Локул трей. Курош без шляга. Приготовьте. Бибол. Табак. Виктор Ипсутраца. Курош без шляга. Приготовьте. Бибол. Табак. Овин Булат. Всем видите. Сухачок. Боднар. Сухачов Боднар, всім віте. Лакатани, всім віте, 60 кілограмів. Габор Захарія. Все приготес. Паламарчук. Арджін. Ні, туди. Голбан. Вітік. Витик Сапринига Песты. Ернест. Виктор Ипсута Боднарь. Це Голбан, Витік, Ернест. Це Бригатеск, Мотрикали. Горіці. Процюк. Вінс Курош. Бібол Анастасія Табак. Ілліана. Приготовь фінала патрузащок кілограмі. Русу Зоря. Лататаві Сенвіти. Паламарчук Артін. Вікторія Пснуто. Все приготовь. Голбан. Япон. Мотрикали сімвіти. Протюк. Все приготовь. Голбан. А він Табак, що патлоку три. Голбан. Русу Зоря. Патру за що в кілограмі. Фінал. Голбан Константин. Голбан Константин. Голбан Константин. Тайпцин. Голбан Константин. А їсте, да? Собін. Чим заждовані кілограми при року три? Це приготовьте Голбан Діонісій. Горка Гозіян. Ділєв Кельмецьку з приготовьте. Патру чим заждову фінал Пюрма стоїть. Фінал Пюрма. Атенція, Антон. Гозіян. Антон Спортив. Кумпете. Апропієцова Ламедік. Курол зечила зеро, он вис Паламарчук.
Atenție, 48 kg final totuși. Petrece. La tatami se Rusu Zoria. Furdui, Lapisa. Pregătește 52 kg din rog 3. Se pregătește Uvarov, Fielmescu. Cu scorul 10-0 din Lapisa. Se pregătesc, se invite Uvarov, Fielmescu, se pregătesc Rosu, Gabor. Cu scorul 10-0 din Schirmes. La tatami se invite Rosu Gabor. Se pregătesc Паламарчук, Беженак. Se pregătesc Голубан Дионисий, Кирияк, Геннадий. Скорул 10-0, он вис Габор. Лататавис сын Виты, Паламарчук, Беженар. Все приготовь, Латышев, Кельмес. Cu scorul 10-0, a învins Паламарчук. Sportivul care se invite să iese din partea, primul să iese din partea dreaptă de la arbitru. Sus, băietul! Te-ai sculat, care e problema? Victoria obținută, Proțiu.
Голбан Дионисий, Кирьяк, се инвите са Григорица Марчина. Zece la zero am vins Zoria și a devenit campioană 48 kg. Kilograme. Turkan Gırlı sindite. 44. Turkan Gırlı. Pregătesc 52 kilograme. Burcă Văzian. Остановите встречу. Остановите встречу. Вторицата Голбан Дионисий, се инвита Григорица Марджине. Се приготвя Цуркан Вехилу. Зече на зеро Андин Цуркан Паулина. 72 килограми. Борка Базиян, під локол 3. Делев Кельмеску с приготвя. Сото Григорица. Се инвите Цуркан Вехилу. Скоро здесь на зеро Олвин Скирми. Из Горяну Чубану Юлии. Делев Кельмеску с приготовить на друг 3. Final Oprea, Scutaru, 52 kg. La tatame se invite Gabor Palamarciuc, lupta pentru calificare în final.
După luptată se pregătește vântul, furtuni. Costea! Judo, burke. Pazare se come. Zeci secunde. Deseti pun. Vins Burcă, locul 3. Dileu Chelmescu. Victor Ibțunutu, Vihilu. Oprescu Taru, se pregătesc. Izvurianu Ciobanu, se invite. Oprea, Scutaru, finala 52 kg, îți pregătesc. Se pregătesc categorie 55 kg, luptă pentru locul 3, Sorocean, Busuioc, 55 kg, categoria, luptă pentru locul 3. Sorocean, Busuioc, Cebotari, Lungo. Veronica. Вынту, фурдуй.